Добрий день, шановні абітурієнти. Сьогодні ми з вами разом розглянемо декілька задач, які ви вважаєте надскладними і навіть непідйомними. І, мабуть, тому більшість абітурієнтів навіть і не береться до розв'язання такого роду задач. Це задачі з параметрами. Почнемо з такого питання. Що таке параметр? Що таке параметр? Як ми будемо розуміти це слово? Відомо, що в природі існують такі величини. Змінні та сталі. Змінна величина – це така, що змінює своє значення завжди. Їх прийнято позначати літерами X, Y, Z і так далі. Сталі величини в свою чергу поділяються на абсолютно сталі та параметри. Під абсолютно сталою величиною розуміють ту, що не змінює свого числового значення. За будь-яких умов. Приклади абсолютно сталих величин нам знайомі, навіть це ж першого класу. Наприклад, число 2, число π, наприклад, корінь кубічних із 2. Логарифм за основою 2, число 3. Все це абсолютно сталі величини. Вони не змінюють свого числового значення, які б умови ми не накладали. Під параметром ми будемо розуміти Сталу величину, яка може змінювати своє числове значення при певних умовах. Їх прийнято позначати такими літерами А, Б, С, маленькими латинськими,
К, П і так далі. Завдяки параметрам, ми змогли описати множини, які навіть містять нескінченну кількість елементів, за допомогою однієї формули. Наприклад, ось формула К, Y дорівнює К помножити на X плюс B, де X і Y тут змінні, а К і Б параметри. Описує нескінченну множину лінійних функцій. Тобто, якщо К змінюємо, Б змінюємо, змінюється сама функція, а об'єкт, який описує усі лінійні функції, залишається без змін. Ось, наприклад, в 8 класі рівняння виду ax квадрат плюс bx плюс c. Тут а не 0, b і c параметри. X змінна величина описує множину усіх квадратних рівнянь. Ось рівняння x мінус a в квадраті плюс y мінус b в квадраті дорівнює r квадраті. Тут x, y змінні, а ABR параметри. Описує множину усіх кіл з центром в точці АБ, з центром в точці з координатами АБ, радіуса R. Тобто це означає, що змінюємо значення параметрів А і Б. Центр такого кола змінюється, і змінюємо радіус, і змінюється коло і з центром, і радіусом. Тому параметри допомагають описати величезний клас реальних процесів за допомогою одної чи декількох форм. Що буде для нас означати розв'язати задачу з параметром? Значить, буде означати записати усі
розв'язки, даної задачі. Які містяться при всіх можливих, значеннях параметра. Тобто зі зміною значення параметра міняється сама фабула відповіді. Тобто при зміні значення параметра змінюється сама відповідь. Покажемо на простих прикладах, як міняється відповідь задачі при зміні значень параметра, які входять в задану задачу. І так приклад один. Цей приклад може зрозуміти навіть учень 6 класу. Порівняти числа мінус А та 5А. Тут А – параметр. На перший погляд – задача з підводним рифом. Діти бачать, що є величина мінус А в одному числі, а в правому частині число 5А. І тому поспішають з відповіддю. Вони більш впевнені, що мінус А – це величина від'ємна, а 5А – величина додатня, бо тут перед 5 той знак плюс. І записують неправильну поспішну відповідь. Насправді, якщо тут А – параметр, то це величина, яка може змінити своє числове значення, то це означає, що тут не так все просто. Давайте побачимо, чому не просто. Дійсно, якщо А буде додатне, наприклад, візьмемо А 10, то в лівій частині цієї задачі отримаємо число мінус 10, а в правій частині 50, і, звісно, буде права частина більша за ліву. А якщо А буде від'ємне, то мінус А буде додатне, а 5А буде від'ємне. І тому міняється відповідь в залежності від значення параметра. Тобто це число вже буде більше. Ну, наприклад, А візьмемо мінус 10, тут величина буде плюс 10, мінус помножити на мінус плюс, а тут буде мінус 50. І ще є один випадок, який, на жаль, забутувається абітурієнтами. Є числа, які не мають знаку. Це єдине число – 0. Воно не має знаку. Воно може бути як додатне, так і від'ємне. Ось чому слід тут розглянути
випадки. Перший випадок. Якщо А додатне, то мінус А від'ємне, а 5А додатне. Для дітей 6 класу ці закони відомі і вважаються простими. Тоді мінус А буде дійсно менше 5А. Якщо А від'ємне, то мінус А буде додатне, а 5А буде від'ємне, тоді мінус 5А буде більше за 5А. І нарешті випадок, якщо число А не має знаку, тобто 0, то мінус А буде дорівнювати 0, і 5А дорівнює 0. І в такому випадку ці числа будуть рівними. Ще раз, проста задача, але вимагає розуміння таких категорій, що параметр може міняти своє числове значення, і від зміни числового значення параметра міняється відповідь. Ще хочу сказати, що головною частиною розв'язання задачі з параметрів це є запис відповіді. Ось це міркування, яке ми називаємо розв'язанням цієї задачі, а ще є частина відповіді. Бо в задачах ЗНО є розв'язання, немає відповіді, є багато задач, які нічим не оцінюються. За такого роду розв'язання ставлять 0 балів. Значить, при А більше нуля, значить, цю нерівність можемо переписати у вигляді множини. Тобто множина значень А від 0 до плюс безмежності. Мінус 5А буде менше 5А. При А від'ємним, тобто А належить такій множині чисел від мінус безмежності до 0, мінус А буде більше за 5А. І нарешті при А дорівнює 0, мінус А буде рівно 5А. Хоча саме розв'язання іноді дублює відповідь. Але якщо задача буде більш складна, в розв'язанні є деякі випадки, які можна об'єднати для одної відповіді. Про це мова піде трохи пізніше. Приклад другий. Розв'яжіть рівняння А плюс 1 помножити на косінус х дорівнює А квадрат мінус 1 для всіх значень параметра А. Що це означає? Це означає, що нам треба записати усі розв'язки задачі, які містяться для всіх можливих значеннях параметру. Тобто нам слід знайти такі значення параметра А, при яких це рівняння буде мати одну серію розв'язків, а при інших – іншу серію розв'язків. Аналізуючи це рівняння, можемо сказати, що воно схоже на найпростіше тригонометричне рівняння. Найпростіше тригонометричне рівняння має такого виду косінус х дорівнює А. Це найпростіший вигляд тригонометричного рівняння. І це рівняння має розв'язки в залежності від цього значення параметра А великого. Але в нашому випадку це рівняння
трошечки відрізняється. Воно відрізняється ось коефіцієнтом при косінусу А плюс 1. І тут же застерігаю абітурієнтів, щоб вони не поспішали це рівняння зводити до такого вигляду, який ми назвали найпростішим тригонометричним. Чого? Бо якщо ми хочемо його звести до найпростішого, нам треба поділити на цей коефіцієнт. Але увага, у нас А – це параметр. І що це для нас означає? Раз це параметр, то він може приймати значення мінус одиниці, разом з плюс одиниці стати нулем, а як відомо, на нуль ділити ми не вміємо, бо такої операції в реальному житті не існує. Ось чому треба не поспішати ділити обидві частини рівняння чи нерівності на значення, що містять параметри. А раз не можна поспішати ділити, то нам треба розглядати випадки. Коли це число не дорівнює нулю, тоді ми точно можемо поділити. Коли це число дорівнює нулю, і ми можемо не ділити, а переписати в іншому вигляді дане рівняння. Тому я запишу, оскільки А параметр, то А плюс 1 може бути рівний нулю. Тобто А рівно мінус 1, то рівняння набуде вигляду. І рівняння набуде вигляду. Якого вигляду? Значить, якщо А дорівнює мінус 1, то число, яке множиться на косінус х, обертається до нуля. Нуль буде множитися на косінус х. Мінус 1 в степені 2 буде 1, мінус 1 ще буде теж 0. Ми знаємо, що 0 помножити на косінус х буде 0. І це дорівнює нулю. Що це для нас означає? Який би х ми не взяли, то ми отримаємо правильну числову рівність. Тобто х в цьому разі будь-яке. Будь-яке. А якщо А не дорівнює мінус 1, то А плюс 1 не дорівнює нулю, і рівняння набуде такого вигляду. Ми можемо сміло поділити обидві частини даного рівняння на значення А плюс 1. А квадрат мінус 1 поділити на А плюс 1, бо А плюс 1 в нашому випадку не дорівнює нулю. Але праву частину отриманого рівняння можна дещо спростити, використовуючи формули скороченого множення, які відомі навіть учням 7 класу. А квадрат мінус 1 – це А мінус 1 помножен на А плюс 1. І поділити це на А плюс 1. Як бачимо, А плюс 1 є в чисельнику множником, і А плюс 1 є в знаменнику. І це число не дорівнює нулю, за нашим припущенням. А отже, дріб можна скоротити і отримати рівняння косінус х дорівнює А мінус 1. Косінус х дорівнює А мінус 1. Але тут ми вже отримали найпростіше тригонометричне рівняння, а ми знаємо зі школьного курсу математики, що воно розв'язується в залежності від значень числа А мінус 1. Тут далі слід розглянути підвипадки. Чому підвипадки? Бо ми розглядаємо випадок, коли А не дорівнює мінус 1. І так, якщо А мінус 1 буде за модулем більше за одиницю, для нас це означатиме, що косинус х буде дорівнювати числу, яке більше за модулем одиниці.
а знає властивість функції косіну, що вона не може приймати значення більше за одиницю, то це означає, що це рівняння при таких значеннях параметри розв'язків немає. Давайте знайдемо, при яких а, а мінус 1 за модулем більше за одиницю. Це можна розв'язати або методом інтервалів, або знаннями 6 класу геометричним змістом модуля. Тобто це буде від мінус безмежності до нуля, не включно, об'єднання від 2 не включно до плюс безмежності. Тоді рівняння косінус х дорівнює а мінус 1 розв'язків не буде мати. Тобто х буде належати порожня множина. Так ми записуємо множину розв'язків рівняння, що немає таких. Якщо а мінус 1 за модулем не перевищить одиниці, а це знаємо, що косінус може приймати будь-яке значення з відрізку від мінус 1 до 1, значить це рівняння має розв'язки. Давайте запишемо множину тих значеннях параметра а, при яких а мінус 1 за модулем менше рівно 1. Це можна вже вихопити із положення такого, оскільки ця множина до цієї множини протилежна, значить множиною розв'язків цієї нерівності буде від нуля включно до 2 не включно. Ой, до 2 включно. Тоді рівняння косінус х дорівнює косінус х дорівнює а мінус 1 має таку множину розв'язків, яку записують в загальному вигляді. Це плюс-мінус арк косінус, плюс-мінус арк косінус від а мінус 1 і плюс 2 пі n, де n будь-яке ціле число. Ось повне розв'язання такої простої задачі. Повторюсь, що це не повне зовсім, бо немає ще у нас відповіді. Бо відповідь в задачах з параметром є одною із головних частин при розв'язанні. І тепер запишемо відповідь. Значить, в цій задачі саме розв'язання вже не можна продублювати на відповідь. Чому? Бо у випадку а не дорівнює мінус 1, ми маємо ще два підвипадки. Як бачимо, число а мінус 1 належить цій множині. Значить, при записі відповіді ми маємо обов'язково це врахувати. І так, при а дорівнює мінус 1, ми отримали, що множина розв'язків буде будь-яке число, а це можна записати, як су належить від мінус нескінченності до плюс нескінченності. При а належить ось цій множині, але виключаючи саму мінус одиницю, це записати треба ось так, від мінус нескінченності до мінус одиниці. Об'єднання від мінус одиниці до нуля і об'єднавшись з двома до плюс нескінченності, це рівняння розв'язків немає, а значить, х належить порожня множина. При а належить ось цієї множини, там ми бачимо, що мінус одиниці не містяться в цьому проміжку, тобто сміло пишемо від нуля до двох, множина розв'язків записується цілою формулою плюс-мінус арк косінус від а мінус 1 плюс 2 пі n. N будь-яке ціле.
Розглянемо ще один приклад. Який показує силу параметрів, які входять в умову задач. Це приклад третій. Для всіх значень параметра А розв'яжіть нерівність А помножити на х більше за 2х плюс 1. Значить, бачимо, що це нерівність, причому нерівність не вище першого ступеня. Змінна x входить в цю нерівність першого ступеня. Тому ми скористаємося моделлю розв'язання нерівності не вище першого ступеня, тобто невідомі перенесемо в ліву частину, а відомі залишимо в правій частині. Ось наші невідомі. Значить, нерівність рівносильна наступній. Тобто, якщо ми перенесемо і винесемо x як спільний множник, то ось отримаємо таку нерівність. І тут знову є підводний риф. Щоб знайти x, треба нам позбавитися від множника мінус 2. А що значить позбавитися? Якщо він множиться, тобто поділити обидві частини цієї нерівності. Але тут застерігаю абітурієнтів на те, що ми не знаємо знака А мінус 2. Нагадую, що дітям в 6 класі розповідають такі властивості. Якщо обидві частини нерівності помножити або поділити на додатнє число відмінне від нуля, то знак нерівності при цьому не міняється. Якщо обидві частини нерівності помножити або поділити на від'ємне число, то знак нерівності змінюється на протилежний. І те, що на нуль ділити не можна, ми вже сьогодні про це говорили. А значить, це перед розв'язком, ці такі міркування дозволяють нам зробити певні випадки, які будуть основними при розв'язанні даної нерівності. Все буде залежати від знаку числа А мінус 2. Значить, розглянемо випадки. Якщо А мінус 2 буде додатним, тобто саме А буде більше за 2, то наша нерівність, ми її для зручності позначимо не зірочкою для раціонального запису, буде рівносильна наступній. Ми можемо поділити обидві частини на додатнє число, при цьому знак нерівності не буде мінятися. То х буде більше за одиницю на А мінус 2. Цю нерівність можна записати у вигляді числового проміжку. Значить, х буде належати від одиниці поділено на А мінус 2 до плюс безмежності. Якщо ж А мінус 2 виявитися менше нуля, тобто А менше 2, то наша нерівність приділені на від'ємне число запишеться ось так. Ми маємо поміняти знак нерівності на протилежний. Або в вигляді множини це записується ось так. Х належить від мінус безмежності до одиниці на А мінус 2. І нарешті
Якщо А мінус 2 не має знаку, тобто це є числом 0, тобто А дорівнює 2, то наша нерівність запишеться ось так. Ми замість числа 2, А, підставимо нашу нерівність 2, і будемо мати 0 помножити на х, що за умови більше має бути одиниці. Але ми знаємо, що 0 на х – це 0, а 0 точно не правіше одиниці на числовій прямій стоїть. Це для нас означає, що ця нерівність є хибною, тобто немає розв'язків. І нарешті, після такого розгляду випадків, ми можемо записати відповідь. При А належить від 2 до плюс нескінченності. Множина розв'язків цієї нерівності ось така. Від 1 поділити на А мінус 2 не включено до плюс нескінченності. При А належить від мінус нескінченності до 2. Множина розв'язків записується ось так. І при А дорівнює 2, ця нерівність розв'язків немає. Бачимо, що ця задача майже продублювала свої відповіді все розв'язання. І розглянемо ще один приклад. Приклад 4, взятий із матеріалів ЗНО, правда, за 2006 рік. На рисунку, який я зараз побудую, зображено графік функції f від x дорівнює x четвертому мінус x квадрат плюс bx плюс c. Я зображаю графік, так точно він був зображений у зошиті для абітурієнтів таким чином. І просять визначити знаки параметрів B і C. B і C. Що означають слова «визначити знаки»? Нам треба з'ясувати, яким є число додатнім B чи від'ємним, а може бути і 0. Яким є число C додатнім, від'ємним або 0. Тобто, треба з'ясувати згідно цього графіка, який я схематично зобразив на рисунку. Задачі такого роду вимагають не тільки геометричного тлумачення функції на числових осях, але вимагають ще знань теоретичної бази. Бачимо, що до цієї точки, називаємо точку x0 на рисунку, графік функції є спадним, а для точок, які більше за точку х0, графік функції починає вже зростати. Це для нас може стати деякою підсказкою. Ще ми бачимо, що значення функції в точці 0 додатне, бо графік функції перетинає вісь ОY вище нуля, а значить Y додатний. Скористаємося першим фактом це. Оскільки графік функції Y дорівнює f від x перетинає вісь OY в точці А
яка, давайте її позначимо ось на рисунку, лежить вище осі ОХ, то з аналітичної точки зору для нас це означає, що значення функції в точці 0 додатне. Ось графічна ілюстрація, що точка А перетину графіка з осі ОY вище осі ОХ, а ось її аналітичне тлумачення. Що означає для нас f від нуля? Тобто, якщо я замість x сюди підставлю 0, це і буде означати запис f від нуля. Значить, це буде 0 четвертого степеня мінус 0 в квадраті плюс b помножити на 0 плюс c. І воно має бути за графіком більше нуля. Обчислюємо ліву частину цієї відомої нерівності, будемо мати, що це більше нуля. Тепер придивимося, що це дало нам. Ми визначили знак числа c. Він має бути додатним. І ще раз, геометричне тлумачення. Ми перевели задачу на аналітичне тлумачення і отримали частину відповіді. Оскільки при x, що менше за x нульово, функція f від x спадає, то це означає, що похідна цієї функції для всіх x менше нуля. Це теоретична умова спадання функції на проміжку для всіх x із проміжка від мінус безмежності до x нульового. Цей факт відомий усім учням, бо він вивчається в середній школі в 10 класі. Давайте знайдемо похідну цієї функції. Похідна буде функції братися за правилом похідна від різниці. І вона за нашим рисунком, значення похідної має бути менше нуля. Тобто похідна від х четвертому буде 4х кубі. Похідна від x квадраті буде 2x, похідна b помножити на x буде b, бо похідна від x одиниць, похідна від константи 0, і це менше нуля. А раз похідна для всіх x менше нуля із проміжку від мінус безмежності до x нульового, і точка 0, ми бачимо за рисунком, належить цьому проміжку, належить від мінус безмежності до х нульового, то і має бути, що похідна в точці 0 теж менше нуля, бо ця нерівність виконується для всіх цих значень х, а значить і для конкретних значень, які міститься в цьому проміжку. Давайте разом з вами порахуємо, що означають слова похідна функції f в точці 0. Це означає, що в похідну замість x ми маємо підставити 0. Тобто 4, 0 в кубі, мінус 2 помножити на 0, плюс b має бути менше 0. Легко це обчислюється, і це буде рівносильно наступній нерівності, що b буде менше нуля. Таким чином, ми, використовуючи графік, і, звісно, заховані тут теоретичні факти, з'ясували, які знаки параметрів b і c мають бути в цьому випадку. І так,
b у нас менше нуля, а c у нас більше нуля. І на завершення цього уроку хотілося б сказати, що ця задача була номером 31. І, на жаль, є сумна статистика. 93% абітурієнтів розв'язали цю задачу неправильно або не розв'язували взагалі. Тому моя порада – не боятися такого роду задач і починати з простого міркування, як в житті. Якщо є проблема, то цю проблему вивчити досконало, тобто вивчити її умову, які нам дані допоможуть розв'язати цю задачу і яких знань нам не вистачає для повного її розв'язання.